Плед – це щільне покривало переважно з вовни. Зі словом плед у нас асоціюється чисто англійський затишок, тепло та спокій. Використовуються пледи як дорожня ковдра, а зараз вони є у будь-якому кафе. Візитівка пледу – це класична клітинка, але існує безліч варіантів цього виробу. Пледы разделяются на очень много всяких видов, от типа плетения, от плотности, от состава шерсти. Ну, это самые основные критерии, какие могут быть. Полушерстяные пледы с добавкой полиэстера. Сейчас очень большая гамма цветов и плетений. За словами експерта, натуральні пледи з вовни більш довговічні, але якщо ви плануєте використовувати його постійно, це може позначитись на виробі. Нормальний, хороший шерстяний плед завжди буде скатуватися. Це нормальне явление, якщо це плед насправді шерстяний. Тобто, якщо ви хочете избежати какого-то эстетического скатывания, ну, чтобы там не потерять вид, то лучше купить искусственный плед. Клітинка, сніжинка, кашемір, жакардове плетіння, а також техніка рогожка – це все про пледи. Як же правильно вибрати плед саме для себе? Визуально смотрите на плед, он должен понравиться, и вы должны его потрогать на ощупь. Этот плед должен быть мягким, шерсть должна быть эластичная, мягкая, приятная, не колоться, должна быть хорошо очищенная. Якщо обраний плед вам до душі та став улюбленим предметом прохолодними вечорами, звісно, хочеться зберегти його якнайдовше. Только химическая очистка, то есть только сухая очистка, которая используется в профессиональных чистках. В домашних условиях пледы стирать не рекомендуется. В домашних условиях можно постирать акриловый плед, полиэстеровый, ну, может быть, полушерстяной. Пледи дають осадку, там спеціальна технологія, краще не займатися. Чимало про цей виріб скаже його ціна. За скільки його можна придбати у Миколаєві? Плед з додаванням акрилу коштує до 140 гривень. Плед 50% вовни – 200 гривень. Повністю вовняний плед в залежності від розміру – від 290 до 420 гривень. Жакардовий затягне на 360 гривень. Плед в техніці рогожка – від 400 гривень. Дуже щільний товстий плед від 450 гривень в залежності від розміру. Отже, серед пледів існує велике розмаїття видів. Особисто я вже вибрала собі засіб зігрітися. А ви?